Принаймні 32 загиблих, близько 3,5 тисяч поранених. У Лівані другий день поспіль масово вибухає техніка. Спершу це були пейджери, далі – рації. Терористичне угруповання «Хезболла», яке має в Лівані політичне представництво, звинувачує в усьому Ізраїль, який досі не коментує своєї причетності, незважаючи на те, що про це пише вся преса світу із посиланням на анонімні джерела. Як саме ізраїльській спецслужбі вдалося підкласти ворогам вибухівку, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже далі. Друга хвиля вибухів у Лівані. Після пейджерів розриваються рації. У Бейруті ці вибухи трапляються у той самий час, коли ховають загиблих від вибухів пейджерів бойовиків Хезболли. Ось як описує враження репортерка британського Sky News Алекс Кроуфорд, яка бачила наслідки на власні очі. Ми були тут поруч із депутатами, вийшли подивитися, що відбувається, коли почули, як щось вибухнуло на вулиці. Люди бігли в різнобіч. Хтось вкритий кров'ю. Кров була на асфальті, кров'ю була вкрита машина. Повз нас біг дуже знервований юнак. Ми спитали, що сталося, і він сказав, що одна з рацій, якими тут користувалися охоронці з Хезболли, вибухнула просто в нього в руках. І далі всі охоронці почали хутко знімати рації, діставати з них батарейки. Наш оператор намагався це знімати, але його одразу оточили розлючені бойовики і змусили це припинити. Це сталося рівно за добу після того, як по всьому Лівану прокотилася хвиля вибухів від пейджерів, з виду виготовлених тайванською компанією «Голда Поло». Але тайванці ще напередодні категорично заперечили свою причетність, пославшись на угорську компанію, що купила права на бренд і виготовлення пейджерів власноруч. Американське видання «Нью-Йорк Таймс», посилаючись на джерела в розвідці, твердить, насправді ця угорська компанія була ізраїльською. Це ізраїльські спецслужби виготовили і продали ворогам пейджери. Безпековий спеціаліст Харл Менашрі вважає, що операцію планували геть інакше. Щось примусило приводити її в дію раніше. На це пішло багато часу, дуже багато людей і ресурсів. Наскільки я розумію, така операція має починати війну. І я думаю, щось примусило її активувати саме зараз, а не тоді, коли планувалося. Проблема в тому, що таке можна зробити лише раз. Більше ворог на це не купиться. Офіційно Ізраїль досі утримується від коментарів. Сполучені Штати заявляють, що в операції участі не брали. В Угорщині депутат від ультраправої партії Йобік Елуд Новак намагається прорватися до компанії, що виготовляла пейджери, але йому, як і численним журналістам, ніхто не відкриває. Ми наполягаємо на тому, щоб негайно зібралася Рада національної безпеки, бо Угорщину вплутали і використали у терористичному акті, скоєному Ізраїлем в Лівані, у безпрецедентний в історії спосіб. Однак угорський прем'єр Орбан вважає за краще не втручатися. Його речник заявив, зареєстрована в Угорщині компанія – просто торговий посередник. За вказаною адресою сидить один менеджер. Жодної технології на території Угорщини не виготовляли. Жодних пристроїв на території Угорщини ніколи не було. Тим часом провідні спеціалісти світу дістали другу загадку – рації, які на вид мають японське походження. Надвечір ліванська армія уже сама контрольовано підривала свої рації, аби вбезпечитися від інцидентів. А прем'єр Ізраїлю Нетаньягу, слідом за своїм міністром оборони, обіцяв з екранів, усі ізраїльтяни, хто був змушений ще минулої осені евакуюватися з північних районів країни через острах ударів від Хезболли, невдовзі зможуть повернутися додому. Після найкривавішого теракту в історії Ізраїлю минулого жовтня, в якому терористичне палестинське угруповання «Хамас» діяло скоординовано з проіранською Хезболлою, біженцями у власній країні залишається близько 70 тисяч людей. Яна Слісарчук, Максим Осьмірко, ТСН 1+1.